Взяття адмінбудівлі, несанкціонований мітинг, блокпости, вибухи, стрілянина. 20 травня у рамках навчань з територіальної оборони у Прилуках відбудеться імітація захоплення будівлі Прилуцької районної державної адміністрації. Про це повідомили на спільній нараді керівництва райдержадміністрації, Прилуцького військового комісаріату, правоохоронців, рятувальників та працівників Служби безпеки. Ми будемо намагатись моделювати різні випадки, які можуть нам загрожувати, ну і виконувати вже вводні по цим випадкам, які ми будемо моделювати і вже їх ліквідувати. До проведення навчань, окрім військових, буде залучено ряд підрозділів. Зокрема, це фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій України, правоохоронні органи, Служба безпеки України та, звичайно ж, медичні працівники. Це одне із завдань територіальної оборони – це захист важливих об'єктів і забезпечення надійного функціонування органів державної влади. Тобто ми повинні в разі загрози забезпечити цей момент. Для безпеки безпосередньо самих містян на час відпрацювань буде перекрито частину вулиці Київської, а саме від вулиці Пушкіна до Ярмаркової. Обмеження руху транспорту триватимуть менше години, зауважили у ході наради. Разом із тим організатори наголосили, що панікувати не потрібно. Навчання відбуватимуться під пильним контролем підпорядкованих держструктур. Ми будемо брати під охорону будівлю районної адміністрації районної ради і, відповідно, будемо відпрацьовувати ті питання, які можуть виникнути під час дій якихось подальшому. Тобто не потрібно хвилюватись, це буде навчання, ще раз повторюсь, це не є якісь бойові дії, буде певне обмеження пересування автомобільного транспорту, буде певне обмеження пересування до відповідної будівлі громадян. Але це не на довгий час, це буде близько до однієї години на час відпрацювання цих питань.